Ітак, вітаю вас, мої дорогі друзі-колекціонери, нумізмати, а також гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні на огляді пам'ятна модель 100-річчя чортківської офензиви. От. Ось така ось у нас пам'ятна медаль. Чортківська офензія. 07.28.06.1919 року. Ось. Про монету у нас. Дата введення в обіг 20 червня 2019 року. Гурт у нас даної монетки відсутній. Матеріал у нас не Зельбер. Діаметр 35. Тираж 10 тисяч штук. 10 тисяч штук тираж, тобто для даної монетки невеликий тираж. Ось, діаметр 35 мм. Так, роздрібна ціна у нас 51 гривня по Національному банку. Так, пам'ятна медаль присвячена наступанню операції української Галицької армії Чортківської офензиві, що була проведено з 7 по 28 червня 1919 року з метою визволення всієї території Західноукраїнської Народної Республіки, Чортківська офензія, що відбулася у найпруженіший період українсько-визвольних змагань 1917-1921 років, засвідчила волю України до боротьби та є для нащадків зразком національної гідності та мужності. Така ось у нас монетка. Така ось коротка історична довідка, чому присвячена дана монета, дана медалька. От. Так, ну давайте про на аверсі медалі розміщено напис «Україна», під яким малий державний герб. Так, герб України, праворуч і ліворуч від якої роки 1919-2019 у центрі зображено тризуб, оповитий гілками калини з дизайну ордена Українсько-Галицької армії автора Михайла Боринського. Тобто такий ось колись мав герб на прапорі козацтва. По колу стилізований напис «Звиття Української Галицької армії». Праворуч від тризуба логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Такий ось. Доволі такий цікавий був. У нас на прапорі герб гарний, тризуб. І вінок з калини. Так, тут у нас зображений. Так. Перейдемо до реверсу. Медалі зображено динамічно стилізовану композицію за мотивом живописного полотна Юліана Караківського «Чортківська офензива», який був учасником тих подій. У центрі на дерев'яному тлі кінний вояк на одному плані. Соле двох вершників, розміщених напис «Чортківська офензія», праворуч півколом. Так, унизу зазначено історичну дату наступальної військової операції 07 по 28.06.1919 року. Так, ось така ось у нас коротка опис монетки, медальки. По даній медалі нічого сказати не можу, як вона буде коштувати, але Національний банк випустив. Буде. Хто у нас колекціонує медалі, буде, я думаю, цікаво. Ось. Так, ну що, як завжди, кинемо нашу ще медаль на ваги.
20 грамів. Це у нас 7 з одлярчиком. На цьому будемо завершувати наш короткий опис і огляд монетки. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, не забудьте поставити лайк. Ось. І натиснути за колокольчик, щоб не пропустити наступні наші відео. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім бувайте.